Мати двох доньок, запоріжанка Тетяна Волкова, звернулася до управління соціального захисту населення Запорізької міської ради по Шевченківському району, аби оформити послугу «Муніципальна няня». Каже, про таку можливість їй розповіли інші матері. Я самостійно прийшла для того, щоб мене проконсультували. Я самостійно прийшла, аби мені надали консультацію фахівці, тобто, які мені треба надати документи, як скористатися цією послугою. Я вважаю, що за допомогою такої няні мені буде простіше з побутовими справами. Держава компенсуватиме мені грошові виплати за послугу. У мене двоє діток, дві маленьких донечки до 3 років, тому це велика допомога буде. Наприклад, я готуватиму їсти, за хлібом вибіжу, а вона з ними пограється. Оформити послугу «Муніципальна няня» можуть батьки, які мають дітей до 3 років. Від початку року за цією послугою звернулося 4 родини, каже заступниця начальниці управління соціального захисту населення Запорізької міської ради по Шевченківському району Валентина Бабешко. За її словами, з грудня 2021 року у цій програмі запроваджені зміни. У нас відміни обмеження. У нас скасовані обмеження по кількості дітей, за якими може доглядати муніципальна няня. Раніше, наприклад, няня, яка оформила ФОП, могла доглядати не більш ніж за 3 дітками, а для юрособи – не більше ніж за 10. То зараз цю норму скасували. Також зміни стосуються і тих, хто може розраховувати на цю послугу. Це родини, де є 2 і більше дітей віком до 3 років. А також, якщо хтось з батьків або опікун є інвалідом 1-ї або 2-ї групи, або якщо дитина має інвалідність або тяжко хвора і потребує додаткового догляду, також можуть отримувати цю послугу. Також Валентина Бабешко каже, з початку року розмір державної компенсації в родині, яка отримує таку послугу, на 1 дитину складає 2100 гривень. Якщо дитина потребує додаткового догляду – 4200 гривень. Власне, няню в управлінні родинам не пропонують, знаходять її батьки. Надалі вони звертаються до управління за місцем проживання з документами, договором з няною та банківським рахунком для компенсації. Але няня має бути оформлена як ФОП чи юридична особа, розповіла Валентина Бабешко. Муніципальною няною як юридична особа з червня 2020 року працює Анастасія Солоніна. Жінка каже, має за цей стаж. За день може бути декілька родин, тому що за умовами надання послуг, згідно договору, тільки 6 годин на місяць на 1 дитинку. Це переважно прогулянки, тому цього часу вистачає. Це, наприклад, матуся хоче у справах поїхати, я няня мобільна, ми завчасно з нею домовляємося і я приїжджаю. Якщо необхідно, я можу погодувати дитинку, замінити памперс, але я не няня та, яка знаходиться зранку і до вечора. За словами Валентини Бабешко, минулого року до управління звернулося 60 родин для оформлення послуги «Муніципальна няня». Загальна сума державної компенсації склала понад 1 мільйон гривень. Маргарита Галіч, Олена Пуда, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.